В різних районах Дніпра тривають ремонти доріг, попри складні виклики війни. Вже декілька тижнів підрядні організації працюють на вулиці Дмитра Скоробагатова. Ремонт тут вперше за декілька десятиліть. Такий комплекс робіт, ну просто восторг від того, що виходить. Тобто на Скоробагатова приємно дивитися. Враховують елементи доступності. На бордюрах облаштовують необхідні зниження і тактильну лінію. Дорога зроблена з парковочними карманами, дорога зроблена з каналізаційними лівньовками. Також хочу підкреслити, що біля вулиці Скоробагатова ми зробили три прибудинкові території, три двори. Люди дуже задоволені, працюємо далі. Дорогу роблять за всіма європейськими стандартами та нормами, аби вона довше служила. Сьогоднішній день дорожнє покриття повністю вже замінено, переставлено бордюрний камінь. Роботи з непарної сторони вулиці на тротуарі завершені і продовжуються на парній стороні. Плануємо закінчити десь близько через 10 днів. Обабіч плитку вкладають темнішим кольором, а центральну частину пішохідної зони оздоблюють світлішим. Попереду амбітні плани. До осені влада міста планує завершити ремонти на сотні об'єктах.